Гучний арешт американська поліція затримала працівника медичної клініки, де народила жінка. Усе було прекрасно, якби не одне але пацієнтка лікарні вже не перший рік перебуває у комі. Тож народження немовляти стало і для родичів, і для персоналу медзакладу справжнім шоком. За з'ясування обставин узялися детективи, і просто подивіться, що вони викрили. Про те, що пацієнтка лікарні міста Фінікс вагітна не здогадувався жоден тутешній працівник. Адже після нещасного випадку нині 29-річна жінка перебуває у комі. Коли ж раптово народився хлопчик, поліція одразу ж почала шукати батька. Для цього працівників лікарні попросили надати зразки ДНК. Експертиза показала на 36-річного медбрата Натана Сазерленда. Експерти визначили, що цей чоловік був батьком дитини. Підозрюваний працював медбратом, одним з тих, хто доглядав за жертвою. Саме він за версією слідства вчинив наругу над безпорадною пацієнткою. йому пред'являть звинувачення у сексуальному насильстві і у насилі щодо дорослого, що перебуває у вразливому стані. Адвокат Сазерленда запевняє, попри надані слідчими докази, його підзахисний не винен. Докази мінімальні, він не має судимостей, працевлаштований і живе тут тривалий час. Суд Сазерленда залишає за гратами. Він може вийти тільки під заставу в півмільйона доларів. Слідство у справі триває. Хлопчик, народжений у клініці, зараз під пильним наглядом медиків. Родичі його мами від публічних заяв відмовляються. Втім, персонал у клініки вже заявили, коли маля зміцніє, у нього буде любляча родина. Катерина Кікоть, Катерина Федорченко, спецкор 2+,2.